1 грудня о 8:15 ранку 46-річний Богдан Козира оглядав свою господарку. Ось на цьому місці на чоловіка напав вовк. Ну, я проходжу вже сюди. Ну, я знаю, десь до цього місця. Ну, отако я вже тут побачив. І він вже вон там, біля тих тої будівлі був. І ми зійшлися поглядами з ним. І він якусь мить. То не можна щось запам'ятати. Якась мить воно мені здавалося і швидко, і дуже так ніби запам'яталося, але він дивився на мене. І потім починає бігти. Я знаю, як то воно все вийшло так. Ну, але що то відро йому поможе? Пустеньке, таке легеньке, грам 300-400 грам важило, що я міг стримати вовка цим відром. Лікував Богдана Козиру районний травматолог Юрій Челядін. Проведена антирабічна обробка рани, надано адекватне лікування, проходить антирабічну вакцинацію. За словами жителя села Білявинці, 67-річного Зіновія Лотоцького, вовк напав о 19-й годині вечора 30 листопада, коли він йшов від сусіда. Ви зразу замітив, може за 2 метри від себе, щось таке, ніби собака біжить. Я зразу не звернув, а тут чую удар в груди. І він мене повалив. І почали ми такі ніби боротися. Там місток і відразу рів. І я з вовком скотився в рів. Він почав кусати пальці мені. Отак тут, де чиколонок, почав кусати, почав пальці дуже тріщати. І я думаю, треба рятувати пальці. Такий сигнал мені прийшов. І відразу я руку запхав йому в пащу. І в горло так все. І я кричив, напомічав, то вечір ніхто, але щось вовку і то не сподобалося, що йому в пащу запхав руку, він зірвався, побіг напрямі лісу. За словами голови районного товариства мисливців Василя Сеника, 5 грудня 10 мисливців Бучацького району почнуть відстрілювати лисиць і вовків. Це перший випадок у нас в районі, де вовк зайшов в населений пункт і напав на людину. В даний час у нас на території району вже третій рік перебуває стая вовків, і ми стараємося їх знищити, а взагалі їх, щоб вони не мігрували в нас на території району. Володимир Стадницький каже, упродовж 2 місяців карантину щеплюватимуть котів і собак 2 сіл. Карантинні обмеження накладено на 2 села, але одна сільська Старопетлівська сільська рада. Ну, будемо проводити карантинні заходи. Карантинні заходи тривають 60 днів, 2 місяці. Будемо проводити антирабічні щеплення собак, вже мобілізована група ветеринарних лікарів, і будемо проводити дані заходи. Заходи у нас розписані не тільки для ветеринарної служби, і для інших служб. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини.